У однієї з ялинок біля Ізяславської центральної районної лікарні тепер немає верхівки. Її спиляв 40-річний городянин. Навіщо було йти на такий ризик заради половини дерева, чоловік логічно пояснити не може. Мені самому невдобно, що таке зробив. Любителя дармових ялинок посеред ночі затримали правоохоронці. Міліціянти нагадують, блакитна лісова красуня занесена до Червоної книги України. Наскільки це є блакитна ялинка, і це є декоративна рослина, і крім цього, що вона занесена до Червоної книги, на мою думку, дана рослина має значну вартість і цінність. Наразі встановлюється сума нанесених збитків. Ймовірно, проти жителя Ізяслава порушать справу. Кажуть, навіть кримінальну. Світлана Сафіна, Подільська панорама.